11 травня в спортивній залі 29-ї школи відбулася відкрита першість у США номер 1 до Дня перемоги. 36 спортсменів представляли спортивну школу, а також спортклуб «Імпульс» і місто Петровське. Усі – підопічні тренерів Надії Сухової і Олени Кирилової. До бою стали тхеквондісти від 5 до 14 років. Відповідно до віку і ваги учасників розділили на 13 категорій. Кожна з них в підсумку отримала свого чемпіона. Тренерський склад відзначив важливість змагань. Для дорослих спортсменів – це підтримка бойового і змагального тонусу. Для маленьких – проба своїх сил, адже для деяких цей турнір – перший у житті. Всі учасники були відзначені організаторами, а переможці, окрім дипломів і медалей, отримали від них ще й невеликі сувеніри.